Категорії чоловіки мінус 75, підійдіть, будь ласка, до першого татамі. Повторюю, категорія чоловіки мінус 75, підійдіть, будь ласка, до першого татамі. До нагородження у категорії U21 комітет чоловіки мінус 75 кілограмів. Запрошуються Черняєв Олександр, Філоненко Михайло, Воробйов Ілля. До нагородження запрошується Черняєв Олександр, Воробйов Ілля у категорії U21, комітет чоловіки, мінус 75 кілограмів. До нагородження у категорії U21 комітет чоловіки мінус 75 кілограмів. Починається нагородження категорії U21 комітет чоловіки мінус 75 кілограмів. Третє місце. Воробйов Ілля. Третє місце. Філоненко Михайло. Друге місце. Черняєв Олександр. Перше місце. Пащенко Олег. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку.